Вітаю вас, друзі. Всім доброго вечора. Сьогодні дуже незвичний подкаст, хоча б тому, що він виходить не у неділю, а у вівторок увечері. Але для цього є особлива і дуже важлива нагода, тому що в гостях сьогодні є пан Владислав Рашкован. Ми підлаштовували подкаст під його графік для того, щоб поспілкуватися. Я думаю, розмова буде дуже цікава, адже пан Владислав є українським фінансистом, заступником виконавчого директора від України у Міжнародному валютному фонді і просто людиною, з якою досить приємно говорити. Я один раз до того мав розмову з паном Владиславом, і знаєте, завжди приємно поспілкуватися з ерудованою людиною. Доброго вечора. Дякую, що запросили. Дякую, що завітали. Перш ніж почнемо, я маю зробити, як завжди, важливе оголошення. Олексія, попрошу вивести фотки зараз на екран. Ми сьогодні розігруємо дуже крутого, прекрасного ножа від італійського бренду Extrema Ratio. Тут дуже крута якісна сталь. Ніж відноситься до преміального сегменту з титановим руків'ям. І ось оцей красень може стати вашим за донат від 300 гривень на дрони для Сил безпеки та оборони України. Ми його розіграємо вже наприкінці цього подкасту. Орієнтовно за годину, може трошки більше, тому поспішайте взяти участь. Чим більша сума кратна 300 гривням, тим більше шансів виграти. Зараз у нас на банці 3,8 мільйона гривень. Це від сьогоднішнього ранку зібрано. Люди сьогодні активніше донатять через, на жаль, негативний привід через масований обстріл російський. От тому долучайтеся, допомагайте українській армії в будь-якому випадку. Пам'ятайте, що в наших розіграшах програють виключно і тільки росіяни. Сьогодні будемо говорити про українську економіку, про економіку Російської Федерації. Я не економіст, але сам теж досліджую російську економіку і все чекаю, коли ж воно там все впаде. І поспілкуємося також про наше майбутнє, про наш людський капітал. Почнемо з економіки України. Україна і Польща мали приблизно однакові стартові позиції, але Польща вирвалась далеко попереду нас, майже у клубі G20. Що нам завадило досягти більших економічних результатів, звісно, не враховуючи те, що там, наприклад, у нас почалась російсько-українська війна, що дуже негативно вплинуло на нашу економіку. Дякую, Сергію. Можливо, на початку декілька таких дисклеймерів. По-перше, ви сказали, що підлаштовували ефір під візит. Я тут з частини місії МВФ, яка займається зараз переглядом програми МВФ, і у нас таке враження іноді. Ми слідкуємо за всіма атаками, зрозуміло. Я інформую навіть і раду директорів про кожну велику атаку на Україну. Але таке враження, що кожного разу, коли ми приїжджаємо, росіяни спеціально готуються також. І, звісно, співчуття людям, які загинули сьогодні, родинам людей і Києву. Ми бачимо це. І скажу чесно, команда МВФ, коли приїжджає, вона тут дуже часто. У нас тут представник постійно знаходиться, Пришила Тефана, і ми дихаємо одним і тим же повітрям з України. Але, приймаючи до уваги, що я знаходжуся якраз на місії, я зазвичай не можу під час місії обговорювати якісь конкретні речі. Ми спробуємо їх проговорити, але так дуже, дуже обережно, тому що перемовини ще не завершені. І третій пункт. Я спробую, напевно, ввести там дві такі метафори, і десь там по ходу будемо їх використовувати з точки зору для того, щоб пояснити економіку. Перше, це концепція там пирога або піци. Якщо подивитися на всю економіку, то це як, знаєте, таке. Я пам'ятаю, 26 років тому я викладав в університеті, почав, і я розказував, що економіка це як пиріг. І розмір пирога це фактично є розмір економіки. Коли економіка зростає пиріг. Друга важлива така частина з цією метафорою, що можна поділити цей пиріг якимось чином. Да? Тобто це як галузі поділені в економіці, можна дивитися, як компанія одна захоплює там ринки, якісь конкретні частину іншого пирога. Або буває так, що коли пиріг зростає, то ти отримуєш частку нової частини пирога.
І це така, чи можна поглянути на цей період також з точки зору ролі там держави або приватного сектору, або локального капіталу, іноземного капіталу. Тут така дуже зручна метафора, трошки поговоримо. І Його ще можна на сектори цей правильно, я ж говорю, сектори – це галузі економіки Мгм. наші. І друге питання – це, щоб пояснити державний бюджет, я намагався знайти якусь метафору, і згадав, що буквально в поїзді намагався пояснити концепцію тумбочки домашньої для наших міжнародних партнерів. Вони не могли зрозуміти, що таке тумбочка, знаєте. Але ж тумбочка, коли звідки ми беремо там гроші Це той самий анекдот? Де звідки беремо з Майже. тумбочки? Майже той. Хтось повинен класти в тумбочку, розумієте? Тобто, хто кладе в тумбочку, це зазвичай це можуть бути податки або інші якісь інструменти. А далі хто бере з тумбочки і на що? На наше спільне якісь блага. Тому що у нас є держава, у нас є дороги, у нас є армія зараз, у нас є там державний апарат, є соціальні верстви населення, якісь, які треба підтримувати, і так далі. Тобто, оця історія з пирогом і з такою тумбочкою, я спробуємо потім трошки переговорити це. Відповідаючи на ваше питання. Я думаю, що тут відповідь не тільки, що нам не вдалося, а все ж таки, що також вдалося і Польщі. Тому що Польща, ми порівнюємо з кейсом достатньо успішним. Польща з 91-го року єдина, дві країни в світі, які зростали майже кожен рік. Друга – це Австралія. І вони впали тільки один раз під час ковіду. Коли всі впали. Коли всі впали, весь світ, але всі впадали і в інші роки. І була криза і 98-го року азіатська криза, і була 2008 року криза, велика криза фінансова, але вони не впадали. Що зробила Польща не так, як ми? Перше, вони досить рано і значно раніше, ніж ми, зробили свій цивілізаційний вибір. Ми нас трошки хитало в різні роки, ми довго не визначалися. Сподіваюся, що зараз ми визначились нашим цивілізаційним. Багатовекторність у нас була. У нас була багатовекторність, у нас було там хитання в російський бік з Януковичем, в цілому в пострадянський, навіть більше сказав би. А Польща досить рано визначила, що її вектор – це Європа, це НАТО, і вони досить йшли цим шляхом досить таки, знаєте, серйозно. Це перша велика історія. І також будувала ринкову економіку. Другий пункт, що Польща збудувала значно раніше нас такі базові інституції ринку. І так, багато хто може сказати, інституції – це довго і так далі, але це важливо. Безперечно. Захист власності, конкуренція, банківська система, місцеве самоврядування. Вони зробили це значно раніше, ніж ми. Ми ж в той же час фактично через приватизацію створили таку олігархічну систему в 90-ті роки. І фактично ті ж олігархи мали контроль над судами, і над адміністративною системою. І дійсно інституції це довго, але іншого поки не придумали рецепту, як створити довгостроковий ефект для економіки. Це як знову в іншому анекдоті про газони і 300 років в Британії. Знаєте? І без рівних правил гри особливо не побудуєш нічого. Далі третє, вони зрозуміло значно раніше, ніж ми, отримали ЄС, Європейський Союз, як такий вектор, зовнішній вектор, якор, від якого вони не стільки і не тільки отримували гроші, фінансову допомогу. І драйвер їхньої економіки. Драйвер і правила гри. Тобто вони приєднувались не до, умовно кажучи, порівнювали себе не з Росією, а вони порівнювали себе з Німеччиною, з найбільшою економікою Європи, з правилами гри німецькими, з як будувати фінанси, як будувати промисловість і так далі. І це дуже важливо. Це дисципліна, це правила гри Європи, які дає і фундаментальні основи, в тому числі через верховенство права. Це важливий фактор для польської економіки. Ми ж пропустили цей європейський поїзд у 2004 році. Тому що вони почали рухатися з кінця 80-х. В 94-му вони разом з великими іншими європейськими країнами приєдналися до цього. І в 2004-му в рамках великого такого приєднання вони приєдналися до Європи. Ми пропустили туди європейський поїзд. І зараз, сподіваюся, ми цього не зробимо. Тому що зараз у нас є унікальний шанс, і ми повинні його використати, наше покоління, щоб наші діти не казали, що ви іще один шанс втратили. І далі дуже важлива історія. Польща – демократична країна. В них були різні уряди за ці 35 років, про які ми кажемо.
І було навіть і ПІС нещодавно була команда досить консервативна, а не тільки ліберальна. Але незважаючи на це, незважаючи на зміни політичних режимів в країні, вони могли, ну там вони притримувалися цього стратегічного Угу. курсу, про який тільки що Весь сказав. час там. Вони їх не хитало. Я колись десь в 2014 або 2015 роках сформулював таку концепцію, що реформи або зміна країни це не спринт, і це навіть не марафон, це естафета марафонів. Тобто важливо, щоб ти також і передаєш паличку наступному уряду. А у нас зазвичай була паличку, ти кидаєш в кушти, і якщо змінили попередників, то треба тоді точно змінювати, точно робити щось нове. Було за що. Я скажу на наш захист, Польща, поляки не були такий тривалий час під окупацією. Я зараз до цього йду. Я маю на увазі період совєтської окупації, бо я це сприймаю саме так. Абсолютно точно. Це також важлива історія, тому що ми ж таки були значно більше під окупацією. І вони були не настільки інтегровані в радянську систему. Все ж таки вони були частиною Варшавського договору, але вони були за межами Радянського Союзу. І ця географія, те, що вони були не настільки близько до Росії, але більше до Німеччини, також зіграла свою роль. Ми завжди казали, що наша географія важлива, ми біля морю. По-різному зіграло свою роль. По-різному зіграла. А зараз в них була з Німеччиною, якщо брати там 39-й рік, то для них, звісно, це була інша історія. Але останнім часом вони були дійсно інтегровані в німецьку і в європейську систему ланцюжків створення вартості, і це була важлива історія. Останні, напевно, 2 пункти. Малий і середній бізнес. Вони поставили на нього. Ми поставили на великі підприємства. Наприклад, навіть в аграрному бізнесі. Це не завжди ефективно. Не завжди ефективно. Коли у тебе маленькі фермери, з точки зору, і Європа від цього страждає. У них немає великих корпорацій. Але це створює цей середній клас, який дуже завжди є в драйвером також і політичних змін в країні. Політично активним класом, а не окрема група також політично активної олігархії, але інакше. Так. І оце в Україні також сильна підприємницька енергія. Але вона, мені здається, довго виживала всупереч роботи держави, а не завдяки там єдиним правилам гри. Ну, ви сказали саме на початку, це війна. Ну, не тільки окупація там періоду холодної війни, але гаряча війна 2014 року, ну, в неї не було. Їм пощастило в цьому, і в тому числі тому, що ми їх захищаємо зараз. Я думаю, що одна із багатьох причин, чому Росія веде війну проти України, полягає в тому, щоб не дати нам стати максимально успішними, щоб це не було прикладом для російського населення, що виявляється, отак можна, і можна при цьому не нехтувати правами людини, свободами базовими і так далі. Вони показують, що потрібен цар і там сильна рука, а умовно Польща показує, що це не обов'язково. Далі, може, там люди, типу Євгена Гельбовінського, можуть також додавати багато інших культурологічних питань, релігійних питань, там різниця. Але все в цілому це дає фактори такі, які дозволили їх пиріг зараз, ВВП, це майже $1 трильйон. Ви сказали, вони фактично входять в G20 країн сьогодні і хочуть зайти в G20 групу саме. Наш ВВП, наш пиріг майже в 5 разів менший. Десь станом на зараз. Да, але він навіть був на 21-й рік, був майже 200 мільярдів. Але Росія нас знову там захватив частину України, захопив, вони знову знизили цей ВВП. Тому ми підіймалися з 14-го року до 21-го, поверталися до 200 мільярдів майже. Вони нас знову пригничували і ми маємо, що маємо зараз. Точки зору людей. Ну, атаки на нашу енергетику, я вважаю, що це передусім удари по нашій економіці, а не як вони розповідають, що це там для того, щоб зупинити український військово-промисловий комплекс. А ще я спостерігаю, що росіяни навмисно цілеспрямовано б'ють по великих підприємствах без будь-якої військової мети, і це знову ж таки саме для того, щоб руйнувати нашу економіку. Якою була економіка України перед повномасштабним вторгненням, які її були її сильні або слабкі сторони? Якщо я, по-перше, подивився, напевно, на якусь трошки періодізацію розвитку нашої економіки. Я впевнений, що є багато різних варіантів, я там дуже простий приклад веду. Тобто, перше, буремне 90-ті, да, тобто такі складні, хаос, розпад старої системи. І що важливо, у нас все ж таки не було свого такого шляху, який, наприклад, був у Польщі, коли там солідарність і профспілки, вони все ж таки, економічна історія у нас була. Наша
незалежність в більшості там вона там створювалась дисидентами, інтелігенцією, а не економічним класом. Да? І це важлива історія. Ну, а потім 94-й рік у нас там красні директора, червоні директори, вони там прийшли до влади. Тобто буремні 90-ті, у нас не було плану, як іти далі з точки зору незалежності. Другий – це 2000-2008, до кризи 2008 року, це період зростання, період інвестицій, це період помаранчевої революції. Після помаранчевої революції зайшло тільки в банківський сектор десь $40 мільярдів від міжнародних партнерів, які купили українські банки і почали видавати через довіру до Ющенка? Через сподівання, через приклад Польщі. Через приклад тої Східної Європи, на якій вони побачили, що вона дешева робоча сила, великі ринки, в тому числі для споживчих товарів, гарна можливість для виробляти щось там автомобільне, там Словакія у тебе була, там коли Volkswagen купив Шкоду, там Fiat в Польщі був. І вони подивилися, що Україна ще також велика країна, 50 мільйонів людей, і може зростати. Але, на жаль, 2000-2008 рік – це такі різні роки все ж таки. І в цей період реформ, які були потрібні саме для приєднання для Європи, які ми пропустили свій поїзд, не було зроблено, і ми вийшли в кризу 2008-го. 2009-2013 роки – це криза. Це така вихід, післякризова така втрата темпу, Янукович, багато що було зроблено погано. Потім вкрадено взагалі. А потім наш 2014-го фактично це військова економіка. Хтось може казати з 22-го, я кажу, що це 2014 року військова економіка. Як би там не було, коли навіть у тебе було там з 2016 по 22 рік виглядало так, що в Києві думали, що війни особливо немає, хоча люди, які були на війні, а я розпілкувався з військовими, казали, що війна ж є, і там тисячі людей загинули в той час також. Але для інвесторів війна була. Інвестори боялися, що завтра може щось статися, тому вони не інвестували в країну. Тому це така історія, це періодизація. Ви хотіли щось сказати про... Про війну хотів сказати. Я згадав, для мене війна почалася, в принципі, наприкінці Майдану з фрази одного чоловіка. Тоді я її так сприйняв дуже з великим подивом. А це було вже 21 лютого чи 22. Це було фактично вже другий або третій день війни, яка почалася 20 лютого, коли росіяни розпочали захоплення українського Криму. То тоді чоловік сказав, що от побачите, тепер проти нас будуть воювати росіяни. Ми тоді новини не бачили, не дивилися, там не було нормального мобільного інтернету. В принципі, тоді в Україні не сильно був мобільний інтернет нормальний, а на Майдані та й поготів. А потім війна торкнулася мого оточення безпосередньо. В 2014 році, 2 травня, загинув Ігор Іванов в Одесі. І це була спроба однозначно захопити Одещину і перетворити її на те, що ми зараз бачимо на тимчасово окупованих територіях Донецької області. А потім, і це теж стосується Одеси, Одещини, ми з вами в цьому плані земляки, 11 липня 2014 року на Луганщині загинув Дмитро Сирбу з Саратського району. Мій не одногрупник, він там на курс старше був, але ми разом навчалися в коледжі, жили в гуртожитку. Він був прикордонником. І от його вбили, здійснюючи обстріл з території Російської Федерації біля населеного пункту Гуково з градів. Тобто це пряма військова агресія. Навіть якщо ми там забуваємо, хоча не можна так казати, про Крим. Це була війна. Так, це була війна. На жаль, ця війна триває, і давайте допоможемо нашому війську. Я закликаю вас задонатити просто зараз на дрони для Сил безпеки та оборони. Це зараз дуже важливо, тим паче, що дрони, які ми постачаємо, вони останнім часом теж непогано працюють проти російської логістики. А за донат від 300 гривень ви можете виграти ось оцього красення. Фото можете подивитися в мене в Телеграм-каналі або в Твіттері, де вам зручно, з титановим руків'ям. Ніж дуже гарний, донатьте і допомагайте війську. Ми його розіграємо наприкінці ефіру, тому поспішайте, часу небагато. Повертаючись до вашого питання щодо економіки до війни, я думаю, що нашою ключовою силою або нашою сильнішою стороною є наші люди і адаптивність бізнесу. Бізнес навчився жити в цих умовах, працювати в умовах нестабільності,
політичні, економічні, та навіть і військові. Ну, чесно кажучи, це скіл, навіть це фіча. Незважаючи ні на що, ну ми знаємо, що там будь-яка країна Європи, ну не вийшла б просто там зупинилося б, напевно, будь-яке місто в центрі Європи після такого ночі, як сьогодні. Ми бачили багато прикладів, коли у Франції, ну це правда було напередодні Олімпійських ігор, і є припущення, що це могли бути акти саботажу, але коли у Франції знеструмлювалися цілі регіони, або без Франції, В Берліні було, в Іспанії було, в Берліні було, в так. Польщі було, коли вони пробували таке, як зробити, як з українським Укртелекомом. Знаєте, коли не було там зв'язку, в 23-му році, в січні 23-го року, ми привезли в січні, в липні, або в лютому, ми привезли Кристаліну Георгієву, голову МВФ, до Києва перший раз під час війни. І ми повезли також її в Бучу, в Ірпінь показати. І коли вона повернулася, вона сказала таку фразу дуже цікаву. Вона сказала: ти знаєш, у вас чисті вулиці. Тобто, що їй впало в очі, це те, що навіть в Ірпіні, навіть в Бучі, ти йдеш там, де було вчора, ну там війна, ну не вчора, але там позавчора була війна, нам показували там те, що було зруйновано. Залишки техніки, бойових дій. Все показували. Але вулиці в містечку, в Ірпіні, в Бучі були чисті. І вона сказала, це означає, що не тільки працює центральна влада. Ми тоді приходили в будівлі уряду, і там стояли мішки з піском, і так далі. Навіть у нас була зустріч, насправді, тоді з прем'єр-міністром в підвалі. Тому що була якраз атака, ми пішли на нижній поверх. І в той час в Парижі були мусорні бунти. А в цей раз, коли Кристаліна приїхала сюди 25 січня знову цього року, вулиці були почищені, незважаючи на мінус 18 на вулиці. Ми поїхали на одну із ТЕЦ, яку там до цього росіяни попали декількома ракетами. І вона 45 хвилин провела на вулиці при мінус 18, пройшла, і це показувало, як вони працюють, люди там в цих умовах. Вона була вражена. Тобто треба було бачити, вона декілька разів про це казала на борді МВФ, але ця стійкість, десь ми стали навіть і заручниками цієї стійкості, тому що люди кажуть, ну вони ж там залізні. Там, я кожен раз приїжджаю. Може, це нам допоможе у Третій світовій? Я думаю, що так. І вже допомагає нам. Я кожен раз розказую історію людей, насправді, на борді МВФ через історію, тому що емпатія, ця геополітична емпатія, вона дуже важлива. Тому що там ВВП, інфляція для людей важка історія. Коли ти розказуєш історії людей, вони людям там. Ну, я не тільки розказую історію Макдональдса, наприклад. І сторітел, він завжди дуже добре працює для донесення будь-якої. Сподіваюсь, колись будуть опубліковані вони. Повертаючись до економіки. Наша сильна сторона – це ж таки люди адаптивні з бізнесу. Але економіка, мені здається, більше все ж таки розвивалася, як я сказав, вже навпаки, а не завдяки. Але досить життєстійка, незважаючи ні на що. З точки зору ключових наших, що у нас було до війни, ключовими нашими секторами економіки, це частини пирога, про які ми казали. Агросектор, зрозуміло, металургія, видобувна промисловість, транспорт, логістика, тому що наша географія, порти дуже гарно працювали, газ, нафта йшли. Зараз перелічуйте все, проти чого в першу чергу зараз працюють росіяни. Саме так вони і працюють, тому що вони працюють проти економічного потенціалу, те, що ви правильно сказали. Для того, щоб ми не піднімалися. Вони не можуть виграти, це вже зрозуміло. Але вони хочуть знищити. Але вони хочуть, щоб і ми не виграли. Знаєте, у нас була така, у мене був такий сумний, напевно, жарт. Я казав, найкращий інструмент монетарної політики Національного банку – це гарна система ПВО. ППО. Тому що якщо ти можеш захистити свою економіку, захистити свої виробництва, міста, то і легше потім і економіці всьому працювати, і на Центральному банку працювати, і так далі. І IT було ще. Тобто за останні 5-10 років до війни IT значно зростала. Це такий підприємницький дух український. Він був досить десь централізований трошки. Там були свої кущі, це во Львові, в Харкові, в Одесі, в Києві.
І це важлива частина нашого пирога, які якраз генерували найбільший дохід. До речі, маленька ремарка. Я використовую там для телефону софт один. Там гарні в них є деякі програми, які мені потрібні в повсякденній роботі. І я потім випадково дізнаюсь вже пізніше, що розробники це українці. А потім я ще дізнаюсь, що вони з Одеси. Хоча я їх обирав не тому. Да. Але вона ця така структура досить концентрована, я вже сказав про олігархічну систему, вона створювала також для нас і вразливість. Чому? Тому що я колись сказав на одній лекції, що формула української економіки, вона дуже проста. Це зерно плюс метал мінус газ. Угу. Тобто є навіть люди, які показували це на графіках, коли зростають міжнародні ціни на зерно, або на агропродукцію, або на метал, і при цьому зменшуються ціни на газ, то у нас все гарно. Коли йде навпаки, у нас, на жаль, погано. І оця вразливість, тому що вразливість, ми дуже відкрита економіка, ми експортно орієнтована економіка, ми потерпаємо дуже від зовнішніх факторів. Якщо в економіці світу криза, то, повірте мені, у нас також криза. Польща виходила через також внутрішній ринок якимось чином, через внутрішні інвестиції і так далі. І найслабше місце нашої економіки все ж таки це було верховенство права і захист прав власників, через які до нас знайшли інвестиції. Було багато кредитів, але вони були інвестиції. І при цьому у нас було досить високе споживання. Тобто ми більше, вибачте, їли і споживали, ніж виробляли засоби виробництва, наприклад, і багато що ми їли, воно приходило з імпорту. І це створює також для нас вразливість для економіки. То, що ми споживаємо, багато чого виробляється за кордоном, а не виробляється в наші Україні. гроші йдуть туди, так. А не виробляється в Україні, не створюється додана вартість. І, наприклад, як там умовний поляки, які виробляли автомобілі, могли там фіати відправити в Україну. Тобто вони заробляли додану вартість, могли наймати людей там, а ми купували їх. Це класно, що вони у нас були, але якщо б вони у нас вироблялися, ми б створювали цю додану вартість. І коли я прийшов в 2014 році в Національний банк, я би сказав, що одним із найбільш слабких частей економіки була фінансова система, і яку навіть не лікували після кризи 2008 року. Там було багато негараздів всередині, багато, знову ж таки, олігархічного капіталу, який бізнес-модель була тільки одна – взяти гроші у всіх і надати собі. І тому, коли там і капіталу там не було, на жаль, і тому там багато кажуть, що Нацбанк там закрив багато банків, але це фактично власники цих банків не підтримали їх, просто там звалили і там віддали це там державі, щоб вона розраховувалася з вкладників, на жаль. І, на жаль, знову ж таки, через систему, не дуже гарну систему верховенства права, їх ніхто не доганяв. Ну і зараз у нас одна з найстійкіших фінансових систем у світі. Я би сказав, що вона все ще досить маленька, але в умовах війни 4,5 роки ні на хвилину банківська система не зупинилася. Платежі не зупинилися, виплати зарплат, пенсії не зупинилися в Україні. Знову ж таки, у нас, знаєте, картки працюють, кредитні картки працюють, і кредити видаються, зростання кредитування йде, банки капіталізовані, банки ліквідні. І вони зараз, це перша криза, при якій не держава рятує банки, а банки допомагають державі. В тому числі купують державні облігації. Там. То якщо говорити про економіку, яка в нас є зараз, то це економіка виживання, адаптації, чи це вже нова воєнна модель, така якась, не знаю, гібридна? Я би сказав, що це чудо. Тому що всі, хто питає, як вам це вдається? Ми інколи самі не розуміємо. Так. Напевно, так, але мені все ж таки подобається, коли є така, тобто рефлексія і кодифікація таких знань, вона потрібна. Для того, щоб ми фактично пишемо, ви казали про Третю світову, ми пишемо підручники економіки Третьої світової. Та слухайте, в нас навіть попри такі тяжкі випробування для нашого народу і важку економічну ситуацію, безперечно, вона є такою, люди все одно допомагаючи армії, донатять постійно. От ми за минулий рік зібрали більше 3 мільярдів гривень, і це все благодійні пожертви.
90% від фізичних осіб, від громадян України, і там близько 10%, може навіть трошки менше, це від бізнесів. Тому це дійсно диво. І, до речі, принагідно закликаю вас задонатити зараз на дрони для українського війська. Тим паче, що в нас є прекрасний ніж, який зараз нам покажуть на екрані. Ви можете такого виграти за донат від 300 гривень. Extrema Ratio, італійський бренд. Ніж з дуже високоякісної сталі. Я хочу собі такий у колекцію. І з титановим руків'ям це дійсно дуже-дуже крута річ. Ми розіграємо його наприкінці цього подкасту, тому поспішайте взяти участь. Але основним в цьому все ж таки є те, що у нас дійсно збережена макрофінансова стабільність. Це не даність, повірте мені. Більш того, я пам'ятаю, у мене був в квітні 22-го року була вечеря з Ненсі Пелосі і з демократичної демократичної партії і з Саманти Пауер. Палату представників, Саманти Пауер, яка була керівницею USAID, і вони мені казали: Влад, ну дивись, це нормально, війна, там девальвація, інфляція. Моя відповідь була: ні, вам треба переписати свої підручники війни. У нас інша війна. У нас війна – це зовнішній ворог, це не там, вибачте, війни племен десь або там внутрішній конфлікт. У нас не внутрішній конфлікт. У нас є абсолютно зрозуміла демократична обрана влада. У нас є працюючий уряд, у нас є працюючі органи влади, які в тому числі хочуть переобратися в майбутньому. І я скажу вам чесно, я хочу, щоб мої солдати в окопах на передовій, щоб вони не думали про курс гривні, щоб вони не думали, чи зарплату, яку вони отримують, чи що може на них купити їх родина, або в Україні, або за кордоном, що вони працюють, в них картки в них працюють. Я хочу, щоб вони думали, як захистити нашу країну від цього нападу, від цієї орди, яка нападає на нашу країну. І це заходило. І насправді всі ці допомоги, яка у нас була в наступні роки, я постійно продовжував це казати, тому що макрофінансова стабільність під час війни, зазвичай міжнародні організації типу МВФ приходять в країну, коли війна закінчується. Під час війни МВФ ніколи не працював, ніколи не надавав допомогу. Це перший раз в історії МВФ, коли завдяки десь моїй роботі, десь тому, що Кристаліна Георгієва також розуміє цю історію. Вона болгарка сама по собі. Вона дійсно є там. Вона розуміє ситуацію в цій країні. Вона розуміє, що таке Росія, в тому числі. Хоча вона зрозуміло повинна думати про 191 країну, а не про одну. Але завдяки роботі Національного банку, уряду, Міністерства фінансів, трошки підтримки МВФ, нам вдалося зберегти цю макрофінансову стабільність. Знову ж таки, яка не є данністю для періоду війни. Але, знову ж таки, повертаючись до пирога. З точки зору пирога, що зробила Росія за цей час? Вона в 2014 році анексував Крим, захопив Донбас. Спочатку в 2014 році, це ніякий не внутрішній конфлікт, як ми знаємо з вами, і потім в 2022 році вона з'їла, оттяпала велику частину нашого пирога. До 20%. І наших перспектив багатьох, в тому числі і там родовищ, і так далі. І це важливо, тому що та ж частина, особливо Схід, це великий індустріальний комплекс. І це велике, якщо дивитися на 2014 рік, то це було 15% нашого ВВП і 30% нашої експортної виручки. Це велика частина економіки. А потім я цікаве питання задавав нашим колегам в фонді, що трапилося восени 22-го року, що покращило нашу інфляцію. Покращило. Вони кажуть, не знаю, дії Національного банку. Зрозуміло також. Правильно, деокупація якої території? Це в нас осінь, це була Херсонщина і Харківщина. А Херсонщина що дає? Херсонщина – це аграрний сектор в першу чергу. Тобто замість того, щоб у тебе було імпорт з Польщі, у тебе своя аграрія є. Це на той момент було актуально для Миколаївщини, бо Херсонщина пізніше почала відновлюватися. Але Миколаївщина видихнула. Тобто це важлива історія. Тобто пиріг цей зменшився, але змінилася структура. І давайте думати, в 2014 році більшість нашої торгівлі була до 2014 року була з Росією.
Угу. Зараз у нас Європейський Союз. Тобто ми повністю змінили структуру наших експортних і імпортних операцій. Повертаючись до тумбочки, коли у нас зменшилась економіка, зменшився бізнес, а у нас був березень 22-го року, коли до 85% бізнесу казав, що або повністю, або майже повністю зупинило свою роботу. Вони платили податки, і у тебе з одного боку поступлення в тумбочку зменшується в бюджет, Угу. податки, а з іншого потреби сильно зросли. Тому що треба фінансувати армію, треба фінансувати зброю, і особливо в перші дні, місяці війни, у тебе не було ще міжнародної допомоги. МВФ прийшов першою організацією, яка дала гроші Україні, 1 400 000 000, ми дали 10 березня. Ми організували дзвінок Крісталіни Георгієвої з президентом Менше ніж Зеленським. за 3 тижні від початку повномасштабного Ми вторгнення. організували дзвінок 27 лютого. 27 лютого ми організували дзвінок. Щоб зрозуміли, щоб трошки мати для наших Коли ми ще слухачів, навіть не розуміли, чи встоїть Київ. щоб було інше питання. Було питання, насправді, коли нам видавали гроші, єдине питання, яке звучало там, лунало в залі, що ми будемо робити, коли Росія отримає доступ до цих грошей? Не якщо, а коли від наших партнерів. І це тому, що це дійсно було, ворог стояв в Києві. Це форс-мажор в такому випадку. Так, але там, це Якщо це застосовується до Але того, що робить МВФ, якщо там можна такими не існує категоріями такого. оперувати. Не існує такого форс-мажору. Але питання таке, це важливе питання було. І у тебе зменшуються витрати, значно збільшуються витрати, значно зменшились доходи. Що робити, Сергій? Який ваш рецепт? В той момент часу. Поки що міжнародних грошей немає. Я тоді в Київській області в лісі бігав. Немає, поки немає. Я не знаю відповіді. Відповідь в більшості країн друк грошей державою. І в нас було частково це зроблено. Це був десь, початок був, ми почали робити це, мені здається, в травні до серпня. Але це розганяє інфляцію. Ми до сих пір це платимо за це, так. Тобто там, завдяки діям Нацбанку воно там все вирівнялося. Це, напевно, можна порівняти з дефібрилятором. Тобто, от тут і зараз, щоб пацієнт не помер, його варто застосувати, але якщо застосовувати довше, то пацієнт не виживе точно. Якщо його далі током бити. Але, знову ж таки, наші міжнародні партнери в якийсь момент часу сказали, це нормально. Угу. Знаєте, це нормально, що робити? Потім прийдемо, інфляція, так інфляція, потім прийдемо, будемо з цим розбиратися. Ні, не так. Тобто, перше це був друк грошей. Невірний метод, але в перші, напевно, тижні, місяці війни іншого варіанту не було. Потім є інший варіант – це зростати економіці, щоб рік зростав. Але ви правильно сказали, що робили росіяни? Вони били по економіці. І продовжують зараз так. І найбільше наше обмеження і тоді, і зараз – це люди. Друге – це енергетика. Але люди у нас в якийсь момент часу було, до 10 мільйонів людей виїхали з країни. А люди – це і робоча сила, і споживачі. Власне, моє наступне питання було про наші економічні перспективи, але я вже маю часткову відповідь, що вони залежать від наших людей, від того, абсолютно скільки точно тут буде людей і чим вони будуть займатися. Але якщо говорити про наші все ж таки економічні перспективи на після війни, хотілося б, щоб це після війни настало якнайшвидше, то які вони? Дійсно, це дуже залежить від того, коли вона закінчиться, в якому стані і на яких умовах, і які гарантії безпеки ми отримаємо. Це важлива історія. Чому? Тому що ми сподіваємося і працюємо над тим, що була перемога, і дякую вам і за допомогу армії, і слухачам також за донати. Але питання в тому, що якщо у нас не буде гарантій безпеки, що завтра на нас Росія не нападе, і я не спеціаліст в гарантіях безпеки, є люди, які цим займаються професійно і домовляються з нашими міжнародними партнерами багато, і дякую їм за це також. Але без цього ми повернемося умовно в 16-й рік, коли ми будемо якось працювати далі на своїх. Непевність буде фактором ризику для інвесторів, але людей. Це буде вже не непевність, це буде певність. Так.
Да, тому що якщо немає гарантій безпеки, то То Росія питання коли? то питання коли. Да. Тому нам потрібні ці гарантії безпеки. Гарантії безпеки частина наша армія також. Це частина Це гарантій безпеки. найбільша гарантія. Найбільша так. гарантія безпеки, абсолютно точно. І, мабуть, для Європи, а не тільки для України. Але коли завершиться, це важливо. Далі другий пункт – це все ж таки наша швидкість вступу до ЄС. Знову ж таки, ми не можемо пропустити цей поїзд зараз. Як нам зараз Мерц, наприклад, каже, ну давайте ви будете асоційованим членом, без права голосу, а колись потім, років за 10, можливо, ви вступите. Я, якщо можна, не буду коментувати цю частину. Не дуже я розумію, наскільки це. Я розумію пастку цю потенційно. І зрозуміло, що нам треба бути в Європейському Союзі. Мені здається, що наш вступ до Європейського Союзу повинен бути умовно, як це було в 2004 році, група країн. Угу. І той досвід доказав вже, що цей шлях був а. корисним для країн і б. корисним для Європейського Союзу. Це перше. Друге, Це ще певну змагальність між країнами створює. так, але бути в одному будинку разом, в одному домі це класно. Ну, а хто з В нами одній міг би? родині. Молдова могла би. Ну, є ще Балкани же. Є ще Є Балкани, Чорногорія. так. Є Чорногорія, яка зараз хоче йти. У Боснії трошки складніша ситуація. Навіть Вірменія захотіла в ЄС. У Сербії також інше. Я думаю, що Вірменія хоче бігти від туди. І правильно. На жаль, для нас Грузія не хоче поки що. Але хто знає, може захоче. І тому це важлива історія, наша швидкість. Але що я хотів сказати, що швидкість – це важливо, бути разом. Я думаю, що для нашої швидкості повинна все-таки зміна бути, вони повинні бути достатньо хоробрі в Європейському Союзі, щоб змінитися всередині. Вони зараз дуже, якщо ви розуміли, що було також їх зрозуміли їх сторони, вони, подивившись на Угорщину, на систему, на політику Орбана, який фактично там зупиняв багато речей європейських, вони трошки бояться. Такої урбанізації Європи бояться. Щоб таке не повторилося. Щоб таке не повторилося, вони зараз придумують, навіть для Чорногорії, вони придумують якісь захисні механізми. Я просто розмовляв з людьми, які цим займаються в Європейській комісії. Вони розробляють захисні механізми, як цього уникнути в майбутньому. Але для большого такого бікбенга в вступу декількох країн, все ж таки для них важлива історія – це змінитися всередині. Це одностайність голосування, коли вас багато, вона не працює. Вона просто замедляє дуже, сповільнює твою швидкість. І там оце, я думаю, що там не знаю, наскільки там наші слухачі там знають про там звіти Драгі або Лета, які кажуть, що Європа у нас конкурує в світі, і конкурує з Америкою, конкурує з Китаєм, конкурує з Латинською Америкою, з Близьким Сходом. Тобто це багато конкуренції, підприємства і люди, і за таланти, і за технології, і за гроші, і так далі. І їх зараз рівень продуктивності в Європі значно нижче, ніж американський. Тому що Америка – це американський ринок. Це не французький ринок, це не італійський ринок, це не польський ринок. Дуже класичне, для мене особисто, дуже класичним прикладом є те, що автобудівельні заводи зараз в Європі, зокрема німецькі, вони почали занепадати, не витримуючи конкуренції з китайцями. Зрозуміло, да. А більш того, вони перенесли частину виробництва в Китай, потім здивуються, чому ж так вийшло. Тому що Volkswagen, які до нас приходили, між іншими електрички, вони були з Китаю. Так. Тобто це важлива наша швидкість. Але, що я хотів сказати, що це не тільки їх гра, тобто не тільки, що їм треба зробити, і прийняти якісь нові правила гри, вступу. І я десь з вами погоджуюсь, але не настільки глибоко в темі саме європейської інтеграції з точки зору, що вони конкретно нам запропонували з точки зору асоціативності. Але це також і наша робота. Тому що для них це велика робота. І ми чим швидше ми будемо показувати, що ми йдемо, ми робимо швидше, ніж вони хотіли від нас. Ми робимо більше, то у них не буде ніякого там вибачення, чому Україна не повинна бути. Ми ж з вами знаємо, що ми європейці. Для цього потрібно верховенство права передусім. Фундаментальні основи євроінтеграції, вони без них нікуди не підуть. Тобто це обов'язкова історія. І це якраз знову про верховенство права, де у нас слабкість
через Я можу назвати, де у нас навіть слабкість, там, з моєї точки зору, це, наприклад, відсутність того ж конкурсного добору на посаду очільників ключових органів правопорядку, таких як, зокрема, наприклад, Державне бюро розслідувань. З БЕБом, слава Богу, в нас вже є обраний за конкурсом очільник, але теж там все досить складно відбувалося, і це не підвищує довіри до нас з боку великих міжнародних інституцій. Мені так здається. Але далі є ще є там два важливих фактора, на мій погляд, три навіть. Перше, це наше майбутнє залежить від швидкості, розуміння, ефективності реконструкції, процесу реконструкції. Але знову ж таки, реконструкція – це бізнес, це не гуманітарна допомога. Так. Тобто буде велика інвестиції. Це інвестиції. Інвестиції якраз будуть люди думати, що ця країна буде завтра членом Європейського Союзу. Тут повинна бути правильна інфраструктура, дороги, залізна дорога, порти і так далі. Передбачуваність в судах і у відносинах з органами Це наша сторона, правопорядку. це те, що ми повинні зробити. Це повинні ми зробити. Так. А те, що повинні зробити інвестори, вони прийдуть, коли це побачать. Зрозуміло, що країни-донори, вони нам допоможуть з цим. Вони дадуть якийсь там перший капітал, дадуть. Але не існує. Світовий банк сказав, що нам не треба 588 мільярдів доларів, і це тільки для реконструкції зараз. Це все без структурної трансформації України на шляху до Європейського Союзу. Таких грошей грантових, донорських немає. Розумієте? Це може бути тільки інвестиції, це тільки приватний сектор. Локальний і іноземний. І нам треба бути відкритими для цього. Четверте – це фокус на продуктивності інвестицій. Тобто, я те, що сказав, нам треба зростати. У нас менше людей, на жаль. Нам треба працювати для того, щоб повертати людей. У нас менше людей, але ця меншість людей повинна робити більше. На жаль, це не про інтенсивність роботи тільки, а також про підвищення продуктивності. І останнє, напевно, тут це ж таки підтримка МВФ. Тому що МВФ – це не тільки такий каталізатор міжнародної допомоги, а це має дуже сильний сигнальний ефект. Якщо програми МВФ проходять нормально, то тоді міжнародні інвестори, міжнародні ринки, інші країни, вони кажуть, окей, цій країні можна довіряти. І з точки зору майбутнього, з точки зору перспектив галузей, ми сказали про галузі, які у нас було до цього. Мені здається, що агро, але сподіваюся, там більше з агропереробкою буде більше у нас розвиватися також. Напевно, у нас буде менше логістики, тому що змінилася географічна історія, але ми будемо більше такої, я вже казав, десь більше кінцевою економікою, те, що сказав, що будуть країни виробляти тут продукцію, яка потім буде йти до Європейського Союзу і експортуватися. IT та цифрові технології, ви працюєте з Мішею Фьодоровим, це велика історія також. І мілітарі також. Мілітарі, технології, те, що ми показуємо, у нас фактично інновації прямо на полі бою. Ми винаходимо нові підходи до війни. Зараз інноваційні цикли в безпілотних системах складають в середньому 3-4 місяці. Кожні 3-4 місяці з'являється щось нове. І я бачу тенденцію до скорочення цих циклів. Зараз навіть я досліджуючи нашого противника, його наративи, бачу, що вони дуже жаліються. Вони ж зараз не можуть нічого зробити проти українських масованих атак безпілотниками, бо їхня система ППО не встигає. І вони кажуть, що зараз меч настільки випереджає щит, що поки ти знаходиш якусь протидію, вже одразу з'являється 2 нових способи її обійти. Так завжди. Все дуже швидко відбувається. Але, повертаючись, якщо повернути те, що ви зараз сказали, на економічну, розкласти на економічну складову, то з точки зору нашого value proposition, тобто те, що ми пропонуємо ринкам і потенційним країнам, або які могли б закуповувати наші дрони, або дронові системи, які ми зараз виробляємо мільйонами, то окей, можна продавати тільки дрони. Тоді буде якась маржа, 20-30% буде маржа на цих дронах, тому що ринок все одно він зменшить цю маржу, яка існує, тому що будуть і міжнародні партнери, але наші дрони, вони доказали свою життєстійкість і ефективність на полі бою. Знову ж таки, завдяки також допомозі донатів від людей. Але давайте уявимо собі, що люди будуть дуже люди... багато завдяки чому донатах людей. Тобто FPV вони почали розвиватися тоді, коли держава ще їх не закуповувала. Правильно, але коли ми подивимось на це, що ми можемо запропонувати світу, це не тільки продукт один дрон. Навколо дрона, насправді, є велика екосистема, де
додана вартість вже це наш досвід. Це Досвід чому на людей. Близькому Сході американцям не вдалося використовувати перехоплювачі Merops американського виробництва. Це компанія Еріка Шмідта, відкрита інформація. Виготовляє. Вони дрони то мали, але не могли їх застосувати. Що для цього ще треба зробити? Розвідувальний контур у них не був, не було налагоджено радарне поле, були там певні особливості застосування у зв'язку з місцевим кліматом, і найголовніше, не було досвіду. Не було досвіду. У тебе не було там, умовно, пілотів, які це вміють це робити. У тебе ти не розумієш, як організувати логістику на полі бою і там заряджати ті ж самі дрони. Як це фізично організувати? Не в теорії, не в книжці прочитати. А люди, які над цим працювали, як створити на рівні там підрозділів на фронтлайні, зробити очі собі, не десь, а тут у кожного свої мати очі. А може очі навіть мати трошки дистанційно. Також цим треба ж вміти і збудувати ці IT-системи, які у нас існують, починає там з Дельти і не тільки. Але далі тактична ситуація під час війни. Знову ж таки, я не спеціаліст війні, але як використовувати їх різні типи дронів під час одних і тих же операцій для там surveillance drones, тобто які дивляться потім з атаками, допомагати на полі бою з пораненими, а потім піти далі ще на наступний рівень. Це рівень армії. Тобто у нас подобовано свої війська в дронові. Так. Як це з точки зору стратегії, доктрини війни, як вона змінюється. Знову ж таки, в книжках забагато написано. Ще немає відповідей на це все. Але ми і будуємо ці відповіді. Це той підручник, про який я сказав. Ми будуємо і економічний підручник, і ми будуємо військовий підручник. Але є ще частина когнітивної війни також. Це тому, що, можливо, ці ж дрони, які ми використовуємо не тільки для захисту, а для нападу, можуть використовувати з додатковою там нашою пропагандою на території ворога. В тому числі завдаючи правильних ударів. Правильно. Давайте поговоримо про російську. Не поговоримо про російську економіку. Я хотів ще вас запитати в контексті відбудови. І тут, до речі, є ще одне питання від аудиторії, яке, можливо, я задав вам одразу, бо зараз воно доречне. Які основні плюси приєднання до Європейського Союзу, які наші вигоди можуть бути, окрім ментально-політичної, питають у нас в Ютубі. Це єдиний ринок. Великий єдиний ринок з єдиними правилами гри. Якщо ми будемо йому, соответствовать, як сказати українською, відповідати. Якщо ми будемо йому відповідати, то ти отримуєш багато, значно більше багатих клієнтів, ніж ти для твоєї аграрної продукції, для металургії, для послуг також, можливо, які можуть бути, які ми можемо продавати. Це важлива історія. Бути інтегрованими в європейські. І це великий ринок, це один із найбільших ринків в світі. Але бути інтегрованими в цей ринок, який зростає, в тому числі, і брати з них там приклад цих правил гри, вибачте, можна брати з Німеччини правила, також деякі з точки зору організації роботи, організації правил гри можуть бути. Так, у нас свої особливості, але не казати люди, які кажуть, що у нас свій шлях. Я не дуже завжди з цим погоджуюся. Але деякі країни, напевно, саме тому і не хочуть нас бачити зараз у Європейському Союзі, тому що вони розуміють, що там, наприклад, дешеве українське зерно, воно може створити дуже значну конкуренцію. І тому зараз в деяких з цих країн заборонено продавати українську аграрну продукцію. Все правильно. Але я б тут, знаєте, нічого особистого, тільки бізнес. Ці ж країни пройшли такий же самий шлях в 2004 році, точніше, з 94 по 2004, коли вони приєднувалися і там спорили з французькими фермерами. Тобто, це нормальна, цивілізована дискусія, коли тебе, зрозуміло, вони відстоюють свої, вони навчилися це робити на рівні там лобізму свого внутрішнього, політики, захищають, зрозуміло, локальну історію. І це ж якраз те, що я сказав, чому Америка все ж таки сильніше в цьому випадку, ніж Європа, тому що Європа стала Європою, але багато ще національного. Вони цим пишаються. І ніхто нас не забороняє бути українцями, ми будемо українцями або членами Європейського Союзу. В контексті відбудови. Я знаю, що вас цікавить тема будівництва нових міст. Це така дуже футуристична ідея, як на мене, особливо, якщо дивитися там на сьогоднішні реалії та особливо реалії цієї ночі. Як ви це бачите? Ви знаєте, от ми якраз сказали, я на початку сказав, що Польща дуже рано обрала свій там цивілізаційний шлях. Я би хотів створити щось на кшталт там цивілізаційної вітрини, якою могла б бути Україна, якщо б вона пішла тим шляхом тоді. І
Так, це не заперечення, що треба відбудовувати міста, які зруйновані. Але у нас є все ж таки велика кількість територій, яка все ще знаходиться під окупацією. Треба Так. працювати над її деокупацією. Є міста, які зруйновані вщент, і при цьому їх дуже важко буде відбудувати, тому що вони знаходяться... Або практично неможливо. Не практично, я не хочу казати практично Це неможливо. будівництво наново. Це все одно будівництво наново, якщо міста повністю зруйновані. Але робити це на території, яка фактично замінована, і земля, де дуже інфікована poison, да, так як сказати, залишками від війни, Так. це роки. Це Роки. Це не означає, що треба зробити. Але нам же треба повертати людей. І нам треба повертати їм кудись. Зрозуміло, тобто давайте не забувати, що люди втратили те, що називається generational wealth, тобто це те, що вони накопичували поколіннями. Ти, коли виїхав з Донбасу чи з Херсону, ти втратив все, що тобі було. І навіть у випадку звільнення території вони не факт, що вже туди повернуться. Ну, це їх вибір буде. Не? Тобто, якась частина людей точно не повернеться, це маю на увазі. І я би хотів, щоб ми змогли створити такі opportunity, можливість для цих людей. Це і також і бізнес, це питання з точки зору будівництва. Да? Тобто це такий попит на будівництво. І ви знаєте, я там частково, напевно, взяв якісь в цьому натхнення з кейса міста Славутич, які будували, це останнє місто, яке Україна побудувала, нове місто в історії своєї, це 86-88 рік, побудували за 18 місяців. Перед тим Чорноморськ будували. А його побудували, коли Чорнобильська була катастрофа, для того, щоб переселити людей з Прип'яті, і за 18 місяців 9 республік Радянського Союзу побудували місто. Що якщо ми спробуємо запросити країни не тільки Європейського Союзу, або Японію, і Корею, мабуть, і Саудовську Аравію, створити таке місто, де у тебе буде райони, один буде французький, один буде італійський, як це було в Славутичі. Да, тобто там Бакінський район, щоб це було такі міста. І запросити, щоб ці країни могли профінансувати своїх відомих архітекторів, урбаністів, щоб вони спланували частину міста. Зрозуміло, в єдиному якомусь коді, щоб не було еклектики, але все ж таки з таким духом цих міст. І щоб люди, коли могли повертатися в місто, яке вже є європейським. Зрозуміло, що в цьому місті треба створювати робочі місця, і тому бізнес важливий, тому це місто повинно бути для бізнесу, для підприємців в першу чергу, людей, підприємців. Але також в Україні, от ми сказали, що треба в Україні, це от галузі, які можуть бути розвиватися в майбутньому, це також наука. Що, якщо ми спробуємо побудувати місто, яке не тільки буде там італійським, а, наприклад, район буде в італійському місті буде присвячений, наприклад, life sciences, в іншому буде районі, який буде присвячений, там, не знаю, питанням розвитку урбанізму і архітектури. Нам передають привіт із Славутича, я мав це сказати. Якраз дивляться. І, допустимо, в іншому районі буде там фізика буде розвиватися і так далі. Тобто комп'ютерні технології. Це може бути цікавим і бізнес-проектом, але також може бути прикладом, тому що ми можемо це побудувати місто відразу і екологічним, і людиноцентричним, і інклюзивним. І з енергосистемою децентралізованою. І, наприклад, ми можемо побудувати це і не енергосистему, але, наприклад, я дивився на японське місто, яке зараз будує Toyota, називається Вувен. Вони будують двох таким поверховим. Вони скривають, ховають під землю всю логістику міста, залишаючи поверхню для людей, для пішоходів, для електрокарів, але всю логістику і інфраструктуру скривають. Для нас це було б цікавим досвідом, саме як фактично такі сховища, бомбосховища, навіть якщо буде, тому що місто повинно бути зрозуміло безпеком. Знову ж таки, це не означає, що це повинно бути грантові гроші. Це повинно бути бізнес, ти можеш побудувати це на комерційній основі, на приватній основі. Знову ж таки, зрозуміло, хотілося б, щоб там нам допомогли
як мінімум з партнерами і привели туди свій бізнес. Особливо, якщо ми будемо на шляху до Європейського Союзу, то європейські компанії можуть закатити. І ми можемо стати таким прикладом, тому що Європа небагато будує нового у себе. Це, до речі, ще про плюси там членства в Європейському Союзі, що і для європейських компаній буде більше можливостей приходити працювати у нас. Да. Відповідно, і тут створювати нові робочі місця і працювати на нашу економіку. Поговоримо про економіку противника. Давайте. Але спершу коротка ремарка. Ви говорили про Італію, італійський квартал. У нас є італійський ніж, який розігруємо сьогодні за донат від 300 гривень. Екстрема Ратіо. Виробник, на ньому є гравіювання нашого фонду. Титанове руків'я, дуже якісна сталь. Він може стати вашим за донат від 300 гривень на банку, яка є в описі і в закріпленому коментарі. Обов'язково долучайтеся до збору, тим паче, що ви можете виграти цього красення. А в наших зборах і розіграшах завжди програють тільки росіяни. Про росіян. Я багато роблю випусків про російську економіку, там так чи інакше торкаюся цієї тематики. Росіяни зараз, от починаючи з другого півріччя 2025 року, дуже сильно почали плакати. В них, мені здається, з другого півріччя 2025 року вже почалося те, що можна охарактеризувати, напевно, як економічна криза. Але як ви би оцінили економіку нашого ворога за останні 5 років? От особисто ви як економіст. Я би сказав так, що, по-перше, треба дивитися її, і стан економіки, і перспективи економіки десь в коротку і в довгу. В коротку, що ми бачимо зараз за останні 5 років, вони поки що мають запас міцності, на жаль, для нас. І, наприклад, зараз війна в Ірані дала ще їм невеличкий 150 мільйонів доларів на день. Подихати трошки більше. Але якщо дивитися вдовго, то в них велика трагедія. Питання в тому, наскільки вдовго. І треба тут, я думаю, що Захід не завжди сміливий, на жаль, для нас з вами, не такий сміливий, як українці, не зміг зробити щось, що значно би зменшило їх в коротку також. Я потім розкажу про довго. Я більше думаю, що, вибачте, що Захід може навіть, якщо настане вже період дуже серйозної турбулентності, то деякі західні країни можуть навіть почати допомагати Російській Федерації, щоб вона принаймні, якось контрольованою лишалася. Ви знаєте, я колись робив одну презентацію з точки зору потенційних сценаріїв війни. І там ми вивчали різні досвід від Західної і Східної Німеччини, Корея, Балканські війни, і так далі. Тобто кіпрський сценарій, різні сценарії. І коли ти починаєш розкладувати, у мене була така матриця, і вона показувала, чи війна завершується, чи продовжується, і хто виграє, Україна чи Росія. І ви знаєте, я зрозумів в якийсь момент часу, що це не лінейна історія, що світ, Захід, боїться однаково двох полярних історій. Умовно кажучи, Росія виграє і війна продовжується, ядерна війна. Загроза для ядерної загрози, вони напугані цим під час з холодної війни і так далі. До сих пір ця школа Кіссінджера, вона дуже, на жаль, впливає на існуючих політиків, неважаючи ти демократ або республіканець. І друга історія – фрагментація Росії, деколонізація Росії. Україна виграла, війна закінчилася. Також бояться дуже цього. І, знаєте, я читав таку книжку одну про кінець 80-х, вона називається «Thinking about unthinkable». Тобто, думаючи про те, що неможливо навіть подумати. Про немислиме. Немислиме. Як операція, яку планував Черчилль. Але це було про період кінець Рейгана, Буш також при владі, і люди, які були в аналітичній команді ЦРУ і так далі, думали, що буде, якщо Радянський Союз розпадеться. І в команді була, наприклад, Кондоліза Райс, яка потім стала держсекретарем. В команді був Вільям Бернс, який потім став головою ЦРУ. Нещодавно було в уряді.
І і там була одна команда, було дві різні команди. Одна із них команда казала: ну окей, Радянський Союз розпадеться, давайте будемо дивитися на кожну з країн однаково, рівно, тому що вони всі рівні. А друга команда сказала: ні, ну як же, вони ж будуть неконтрольовані, хто там знає, яка там буде зброя, там якщо рівне. Нехай навколо все ж таки буде Москви, вони є своя історична правда і так далі. Так. І оцей якраз в групі була Кондоліза Райс і Вільям Бернс. І Вільям Бернс потім був послом США в Росії під час Бухарестського саміту, який потім є книжка така, називається The Back Channel, мені здається, або Back Channel. Вона є, мені здається, українською також. І де він розказує про цей 2008 рік в логіці, що він фактично показує листи, які він їй писав, що там Україна повинна залишатися в російській сфері впливу, тому що для Путіна це червона з найбільш червоних ліній. Він просто там... Бо у Путіна фантомні болі. Фантомні болі, да, фантомні імперські болі, які нам треба точно припинити. Але питання в тому, що вони тоді боялися оцього розпаду і поразки Росії. На жаль, також зараз. Так ось, що не зробив Захід в 22-му році? У Росії було дуже короткий період часу дуже сильної невизначеності і такої хиткості. Це був десь між квітням-травням 22-го року, тобто коли вони відійшли від Києва, і до десь там листопада, наприклад. В цей момент часу світ санкцій, зупинилося в багато чого експорт в Росію. Я бачу, у них тоді дефіцит був в продуктових великий магазинах. Великий дефіцит був. Великий дефіцит. Плюс паніка населення, плюс вони знімали готівку. Так, от в цей момент часу, якщо б Захід прийняв для себе рішення, що не треба боятися поразки Росії, і зупинив би дійсно там все постачання, і там ввів би там другорядні санкції, secondary sanctions, так називаємо, і зупинив би до них експорт, я б думаю, ми б вже виграли війну. Нелегко, але б виграли б війну. Це б дуже їх підважило. А що вийшло? Є такий економіст, його звуть Девід Брукс, в Міжнародному інституті фінансів в Вашингтоні. Він опублікував на початку 23-го року торгівельну статистику з країн Європейського Союзу і сказав про диво. Це економічне диво Киргизстана, Казахстану, Узбекистану. Велике економічне диво, коли з Литви на 10 тисяч % у тебе збільшився експорт якоїсь там продуктової групи до Узбекистану. Звісно, це не тому, що росіяни обходять санкції. І коли Мерседес почав в Казахстан продавати машини, то це історія. І коли Visa і MasterCard почали випускати мільйонами картки в Казахстані, це таке диво, економічне диво цієї країни. От той момент часу не вистачило. Це, вибачте, я скажу таку фразу, я досить прозахідна людина, і проукраїнська, і прозахідна людина. Але це таке, це лицемір'я. Да? Тобто не було, вони розуміли, що це, по-перше, експорт, який вчора був, Росія великий маркет, великий ринок. І це важлива була історія. Тим ми не дали. А потім вже були Суворкін лінії, які не зупинили наш контрнапад, а потім вже була зовсім інша економіка. Вони перебудувалися, вони зрозуміли. Вони адаптувалися. Але яка зараз? Зараз економіка сильно... Дивіться, ми на початку казали про це виробництво, чи це споживання, чи це виробництво, наприклад, якихось засобів виробництва, станки, які потім завтра створюють щось нове. От я бачу, що в них цивільний сектор, виробничий сектор економіки, саме цивільний, занепав, і, напевно, це структурні зміни. Але, може, я помиляюсь. Це серйозні структурні зміни, які, на жаль, для нас з вами не дозволяють Путіну зупинитися. Тому що як тільки він зупиняється, це все обрушується. Тобто Путін може боятися зупинити війну, в тому числі. Він боїться 1 200 000 людей, 1 500 000, щоб повернутися в міста, де не буде роботи. Тоді за такого сценарію війна може закінчитися у випадку української перемоги виключно падінням їхньої політичної системи? Так, абсолютно. Але це їх історія, щоб вони це зробили також всередині країни. І те, що ми з вами про це до цього розмовляли, що оце там частина когнітивної війни повинна йти в тому напрямку також.
Але, ви знаєте, тут така історія, що ця війна негуманна, всі війни негуманні, Абсолютно. да? Але є ще якісь більш негуманні. Ось російська негуманна війна заключається в тому, що найкраще, що може зробити там родина десь там в Удмуртії, це відправити свого сина на війну і дати йому там померти. Тому що всі доходи, які він заробить в житті, не перекривають там премії, які страховки вони отримують за нього. Але якщо не буде Для нас чим це погано. платити, але якщо у да. російського бюджету буде збільшуватися Але для цього дефіцит, треба збільшувати ще санкції, і в тому числі вторинні санкції в тому числі на нафту. ну в них вже зараз дефіцит бюджету в 1,5 рази вищий за річний У них погана прогноз. ситуація в економіці, але поки що вони тримаються. Поки що вони тримаються. А скільки вони ще так теоретично можуть рік, 2, 5, 10? Ми не знаємо. МВФ не проводить аналіз російської економіки. А ваша думка? Я думаю, що от моя донька колись сказала, що режими в автократичних режимах змінюються між виборами, а не під час виборів. Я думаю, що якщо ситуація буде така далі продовжуватися, і ми зараз, те, що я бачу, ми сильно змінюємо наратив всередині країни. Я вам можу розповісти, що ми будемо робити до кінця року. І давайте не будемо розкривати це Ні, там нічого таємного. І тому економічна війна – це також війна. Я думаю, що до кінця року в мене є таке відчуття, ми зможемо вдвічі наростити далекобійні удари вглиб Російської Федерації. Я не буду поки що зарікатись щодо балістики, хоча деякі новини додають оптимізму. А також ми значно в десятки разів посилимо сегмент middle strike ударів, тобто ударів на глибину 50, 60, 100, 150 кілометрів. Це те, що зараз ми тільки почали робити, наприклад, на маршруті до тимчасово окупованого Криму, на трасах навколо Донецька. Тобто наш вплив, в тому числі на їхню економіку, буде дуже сильно посилюватися. Але що таке Крим без логістики? Нам це важливо, але це в першу чергу це не тільки економічна ситуація, це соціальний вплив. Абсолютно. Да, тобто, якщо їх народ, які там, ми ж проходили це вже в 50-ті роки, проходили розвінчування культу лічності Сталіна. Тобто вони ж в якийсь момент часу скажуть, що як же ми могли таке бачити? Точно скажуть, повірте мені. Власне, да. Моє наступне питання про те, що змінилося всередині цієї соціальної тканини Російської Федерації, яке зараз російське суспільство, і наскільки воно здатне до того, щоб в теорії побачити, що цар голий. Бо я, теж досліджуючи нашого противника, тут в мене багато є теж що сказати, тому що я кожен день там в їхньому інформаційному полі занурений, я вже розбираюся в них, напевно, не гірше, ніж в тому, що в нас тут відбувається. Вони почали останнім часом відкрито, публічно всередині Росії критикувати Путіна. Поки що це поодинокі випадки. Поки що інколи деяких з цих публічних критиків навіть там намагаються репресувати, але система перестала жорстко і миттєво на це реагувати. І от поступово я бачу, що такої критики стає більше. І це, мені здається, знімає оцей фльор недоторканості, який є у Владимира Путіна, або був. У Владимира Путіна, мені здається, є 4 варіанти, що йому робити. Перше, це все ж таки спробувати домовитися про закінчення війни. Друге, це заморозити війну, де ми зараз. Третє, провести нову мобілізацію в країні, на яку він дуже не хоче. І ми знаємо зараз, що він не готовий до цього, хоча він програє зараз, втрачає на полі бою більше людей, ніж може мобілізувати. І четверте, це розширити горизонт війни на інші країни. Тому що, я впевнений, що ви також це аналізуєте, Так. в локальному суспільстві він продає давно вже не війну в Україні. Війна в Україні заборонена як тема. Він воює з Заходом. Україна – це просто місце цієї війни. За останні 6 місяців у них розпочався новий етап
пропагандистської такої кампанії проти країн Балтії. Правильно, І це зараз я просто спостерігаю от те, що ми спостерігали по відношенню до України, як вони розганяли істерію перед повномасштабним вторгненням. Але всі 4 варіанти, які ви назвали, вони дуже ризикові і дуже негативні для Російської да. Федерації. Я не бачу в жодному з цих варіантів позитивних перспектив А давай для так, Путіна. давай тут подумаємо з точки зору там Путіна. Ну, бо після кроку 1, 2, 3 вже виглядають ще гірше. Для Путіна, наприклад, і для його економіки. Як ви думаєте, який з 4 варіантів найкращий? Для його економіки Да. мобілізація точно ні. Вона доб'є російську економіку, буде великий відтік кадрів, в тому числі тих, які кваліфіковані, відтік мізків буде. Тому ні. Припинення бойових дій. Ми з вами говорили про те, що російська економіка структурно перебудувалася, тому теж цей варіант відпадає. Напевно, варіант розв'язати нову війну. Я думаю, що найкращим для нього був би, найбільш раціональним був би заморозити. Але Тому що заморозка залишає перед тобою всі 3 інші варіанти відкритими. Ти можеш в якийсь момент часу домовитися, в якийсь момент часу можеш продовжити, а можеш розширити більше і підготуватися але до там цього. є інші небезпеки. Правильно. Але це раціонально. А раціонально він не діє зараз. Ні, він Тому, ніколи не діяв. для мене, скоріш за все ж таки це останній. Тому що йому треба далі продовжувати. І це навіть дає нам шанс. Тому що ми найбільш підготовлені, але разом і батька бити легше. Не батько зараз, а ворога. Тому я думаю, те, що ми зараз бачимо, це ти що ви кажете, риторику, вони десь там, тому що йому треба щось робити. Так як я зараз в нього, він пішов в іншу риторику. Як зараз проходить, він програє. Або є 5-й варіант. Який? Що дідушка може бути настільки відірваний від реальності, що він вірить в те, що Росія виграє і нічого не буде змінювати. Ну, може. Ви знаєте, тут в якийсь короткий період таке може бути. Ви сказали, ну, а реальність ж доганяє. Тобто, те, що ви сказали, і це 5-й рік. Ну, там Куп'янськ, згадайте, історію про Куп'янськ, Це... що Путін розповідав, що він Куп'янськ захопив кілька разів, а потім брав Комсомольськ, якого не існує. Да. Тобто, але, ви знаєте, що він зробив, і це знову ж таки була помилка, напевно, західних санкцій в 22-му році. Що він зробив? В 22-му році багато його олігархів не вважали це своєю війною. Угу. Вони думали, що це вони потерпають від неї, і багато з них хотіли би закінчити. А зараз вони скидаються. Зараз вони виграють від цього. Вони є найбільшими постачальниками продукції, вони роблять там тут порох, тут метал, тут ракети, тут і так далі. Тобто це всі вони роблять. Він фактично своїх олігархів, їх руки окинув в кров війни і фактично їм сказав, ми всі разом. Якщо піду вниз, то ви за мною. Тому що вас там ніхто там не простить. Але це така історія, з нею можна працювати. Навіть через когнітивну війну з нею можна працювати. А яким ви бачите зараз російське суспільство? Бо все ж таки, хоча ми багато з нього сміємося, і виправдано сміємося через їхню аморфність або задуреність пропагандою. Яким ви його бачите? Наскільки там є куди до кого стукати? Знаєте, тут є, напевно, ми сказали про окупацію, що Польща в порівнянні з Україною країна, яка знаходилася значно менше під окупацією. Тепер давайте подумаємо, що Україна 35 років йде в умовах ліберальної, або будуючи ліберальну і будуючи демократичну державу. А що було з Росією в цей час? Росія прожила період демократизації буквально 9 років. З 91-го по 2000-й. І цей період був час. Ментально дуже болісним для них. Гроші в банках програли, в трастах гроші програли. Єльцин стріляв по Білому дому. Тобто, така чеченська війна. Тобто, ці реформи, інфляція величезна. І вони ж звідти, а потім прийшов Путін. Путін продав їм в 2000 році соціальний контракт. Стабільність. Ні, він продав нестабільність. Він сказав їм, це в книжках описано, він продав їм наступне. Я обіцяю вам зменшити бідність в Росії. Але ви при цьому не вмішуєтесь в політичне життя. І він їхній суспільний договір. Це був їх суспільний договір. З 2000 по 2010 рік він зменшив
бідність в 2 рази. Офіційна статистика Світового банку. Але потім проблема, що з 2010 по 2020 ситуація не покращилась. Не покращилась, а погіршилась. І тут виникає, тому що він вже був у війні, були вже санкції і так далі. І коли люди хотіли би щось сказати, вибачте, нам такий соціальний контракт не підходить, а з'ясувалося, що неможливо. У тебе немає свободної преси, у тебе немає медіа, у тебе репресії, у тебе люди сидять в тюрмі. Тебе можуть вбити. І тебе можуть вбити. А далі зараз тебе дійсно вбивають, тому що ти на війні, і тебе заберуть на війну. Тобто така історія в них ситуація. Вони, знаєте, не жили гарно і не треба починати. Ну, це дійсно. Це їхнє прислів'я, до речі, якраз. Да, правильно, ви сказали про, ну, там, що багато працюєте з, там, в тому числі з російським контентом і контекстом. Коли почалась війна, я зв'язався з партнерами там, відомих міжнародних консалтингових компаній і кажу, допоможіть мені там неформально зрозуміти, де боліві точки не армії, а там рядового пересічного громадянина. Там, скажіть мені, от його там, знаєте, я там в минулому... Пустий холодильник, або... Ні, не так. Наприклад, вранці просинаєшся, там, Аквафреш, у тебе немає, там, пасти Колгейта немає. Там, не знаю, там, ти взяв, там, одягнувся, там, не в, там, не знаю, в Манго, або якісь бренди, а там в лапті. Знаєш, тобто, у тебе машина, там, телефон, якийсь там, Бенько, або там айфон, ну і так далі. Так, я розумію. Які блага у них потрібно... Ні, навіть не блага. Консюмер путь, такий споживчий шлях людини в день зранку до вечора. Ми сказали, Влад, ти що, ти такий наївний? Більшість росіян ніколи не чули, що таке Колгейт. Так, це правда. Розумієте? Ми ж там, це ж не тільки Москва, це ж значно більше. Так і більша частина тих, хто воюють проти України сьогодні, вони з регіонів. Вони з них туди забирають. Вони воюють. Правильно. Я ж про це і казав про гуманність, тому що вони не бачили іншого життя. Чому ми дивуємося, що вони там забирали там туалети і стиральні машини з домів? Вони не бачили. Хто вам дозволив так жити, вони питали. Так. Це є таке питання. Вони ніколи не думали про це, що так можливо. Особливо там, містечки біля Києва. І це така історія, що вони дійсно вони не жили гарно. Розумієте? І тому вони дійсно знаходяться під таким впливом. Коли люди кажуть, що чи вони там під репресіями так голосують, вони дійсно так голосують зараз. Ну, можливо, не 85%. Я впевнений, що там соціологи навіть вміють все ж таки, там в них немає свободної, вільної соціології, але соціологи, там, типу Лівади, центри вміють питати питання, задавати питання. Але навіть їхня соціологія зацензурена, з правильно поставленими питаннями зараз показує зростання рівня тривожності Абсолютно росіян. Точно. Вибачте, то все повинно створювати тривожність. Кількість тих, хто виступають за завершення війни вперше за останні місяці від початку повномасштабного вторгнення, не кажучи за всю російсько-українську війну, вперше перевищила кількість тих, хто виступають за її продовження, і падає довіра до Владимира Путіна, до показників одних із найнижчих, ну точно найнижчих за час повномасштабного вторгнення. Це навіть після того, як вони змінили методику опитування і самі питання. Наша задача протриматися на один день більше. Це наше важливе. І суспільству, і бути об'єднаним як суспільство. Зрозуміло, що росіяни, коли вони б'ють по центрах прийняття рішень у нас, але вони також, коли працюють вночі для того, щоб наша продуктивність якась падала. Тому що психологічна травма, люди не сплять багато, і в тому числі сьогодні. Ну, я також саме, ми з вами... Так, я, до речі, думав, чому вони кожного разу вночі саме здійснюються? Вони не тільки вночі, вони роблять вночі і вранці. І під ранок. От сьогодні о 7:20 були повторні удари балістики. Так? Вночі це для того, щоб люди менше спали, продуктивність. О 3-й годині якраз, правильно. Коли у людини глибокий сон. Абсолютно правильно. А вранці для того, щоб зупинити шлях на роботу. Вплинути на продуктивність через це таке. Це економічна війна. От ви говорили про стійкість нашу, я ще тоді подумав. От знаєте, от сьогодні я не виспався. Просто дуже сильно. Я теж. Там жахливо розбито себе почував зранку. Але назло цим мерзотам я сьогодні вчасно прийшов на роботу. Я сьогодні вчасно там зробив свій випуск. Я провів всі наради, які нам сьогодні було потрібно, в тому числі там по одній із інноваційних, щоб у нашого війська з'явилися нові засоби. Донатьте на Русаріс, до речі.
Я назло їм пішов там, зробив своє тренування, яке в мене було заплановане повністю всю програму. І назло їм сьогодні з вами ми ввечері проводимо подкаст. Вибачте, що вас тримаю так довго. Але ми сьогодні також в 10 ранку були на зустрічі. Ми перенесли зустріч з 9 на 10. Єдине, що зробив МВФ, і не за проханням МВФ, а МВФ готов був почати зустріч о 9. Ну, от це, власне, про нашу стійкість, мені здається. Але для того, щоб ми вистояли і перемогли, тому що я впевнений, що ми не зможемо вистояти в довгій перспективі без перемоги. Це, як на мене, взаємопов'язані поняття. Я закликаю вас бути у війську або для війська і максимально війську допомагати. Від початку розмови ми зібрали вже 570 тисяч гривень. Це чудовий результат, але як і нашої з вами русофобії, його недостатньо. Задонатьте, тим паче, що ви можете виграти цього красення, чудового ножа, за донат від 300 гривень на банку, яка є в описі до цього відео. Але також нам, щоб вистояти, потрібні гроші. Зокрема, ми знаємо, що у наших європейських партнерів, Великої Британії і в деяких інших країнах також є російські заморожені активи. Поки що все, що ми отримували, тільки відсотки від, я так розумію, дивідендів, якщо це я правильно називаю, від доходів. Окей, хай буде більш широка категорія. Від доходів з цих заморожених активів. Ось, але ми не можемо досі отримати доступу до самих активів для того, щоб їх використовувати для української обороноздатності. А це дуже великі суми. Чому так і як це можна було би змінити? Що заважає? Давайте почнемо з того, що вийшло в 2014 році, 14-му початку, не 22-му. У 2014 році одна із санкцій, яка була, один із типів санкцій, який був введений, це було замороження приватних російських активів в країнах Європи, людей, які були залучені до військової операції того часу. Але державні активи не були ніяким чином, це не вплинуло на державні активи. І тоді, коли в 22-му році також зробили аналогічну ситуацію з приватними активами, але також і мобілізували державні активи, це стало великим сюрпризом для Росії. Вони цього не очікували. Вони думали, що Захід не... Тому вони їх і лишали там. Тому що в 2014 році у них ніхто їх не забрав. Це не перші рази були історії, коли це траплялось фактично і при В'єтнамській війні, та і іранські активи, і іранські активи, і афганські активи були. Майже кожна війна включала специфіці, але не такі великі розміри. Там в Афганістан це було 6 мільярдів, мені здається, або 3, або 6 мільярдів доларів. Навіть іранські, це були не такі великі суми. Це великі суми. Це перше. Але далі треба розуміти, що робити далі з цими грошима. Ви не уявляєте собі, я знаходжусь всередині цього процесу і тої атаки, яка була там на МВФ і на інші країни, на інші міжнародні організації, в тому числі на Європейський Союз, фактично шантаж від декількох партнерів Росії, скажімо так, на міжнародній арені, великих країн, які сказали, що якщо ви не віддасте, не розморозите ці активи, то ми тоді заберемо свої активи з Європи. Також сотні мільярдів доларів і навіть більше. Я навіть здогадуюся. Це було цікаво почути це від цих країн. Я сам був на зустрічах, де це обговорювали вони. І я можу сказати, що європейцям вистачило там сили десь цього все ж таки не відпускати і не побоятися. Хоча вони там пугали стращали ідею, як це вплине на євро. І зрозуміло, Європейський центральний банк спочатку трошки звався. Я вам хочу сказати, що для центральних банкірів суверенність і недоторканність активів держави, центральних банків, це все ж таки така частина Біблії. І те, що міжнародні партнери, Сімка, пішла на цей шлях, це показало безпрецедентність все ж таки історії на даний момент часу. Але чи вистачає це для нас, чи нам це допомагає, чи ні? Тільки частково. По-перше, дійсно, ви сказали, що у нас були... Тут треба поділяти, відразу почалася юридична дискусія, що робити з цими грошима. Мені здається, найбільш правильним
І швидким заходом, який був, там варіантом, як йти, ще в квітні 22-го року запропонував тоді Саймон Джонсон, ми тоді працювали разом з ним, Саші Півоварським з ним, він запропонував тоді актив, нехай ці гроші лежать, не чіпайте їх, тобто ви не конфіскуєте ці гроші, випустите під заставу цих грошей, там в 95% цих грошей відпустите облігації і віддайте ці гроші Україні, там під якоюсь там моделлю, віддайте ці гроші на війну і так далі. Тобто гроші, вони залишаються імунними, але ви використовуєте, вони все одно там лежать. Тоді не пішли на це, думали, що з цим робити. І поки вони там лежали, тому що це були не тільки гроші, там, умовно, долари або євро, більшість євро, це були, насправді, європейські цінні папери. І вони лежали, більшість з них в Євроклірі, в бельгійській організації, яка є депозитарієм, європейським депозитарієм для саме збереження. Це тому в Бельгії найбільша кількість. Ви знаєте, це європейська інституція, по-перше. Тобто в Європі ж в них розкидані інституції, десь в Страсбурзі є в Брюсселі, десь в Франкфурті. Це в Брюсселі знаходиться, фактично, це європейська інституція, називається Євроклір, для європейського ринку цінних паперів. І вони... Тобто це там все ж таки міжнародна організація, але вона фізично знаходиться в Бельгії, знаходиться під юрисдикцією Бельгійського центрального банку. Ось перше, що вони в якийсь час, поки вони думали, що з ними робити, з цими грошима, вони почали превращатися з активів, з цінних паперів саме в євро, просто в гроші, в кеш на рахунках. Да. Зараз це просто кеш. Тому що вже багато років пройшло, ціни папери були короткі і так далі. Потім цей кеш вони просто поклали на депозит в Європейському центральному банку або в Національному банку Воно почало приносити дохід з якоюсь там ставкою. Там була ставка ще висока досить, і вони зробили дохід. Що з цим доходом робити? Це перша була така похідна від цих доходів. А потім з цього доходу був ще й податок заплачений, тому що податок на доходи Євроклір заплатив в бельгійський бюджет. Бельгійський бюджет сказав, окей, це гроші на крові, російські, ми ці гроші віддамо спеціально в фонд український. Не питайте мене, не знаю, віддали чи не віддали. Мені здається, що ні. Але, може, віддали. Треба спитати людей зараз, які останнім часом над цим також працюють. Але потім у нас, коли ми працювали над новою програмою МВФ, фактично, як одна із тем, як використати ці гроші, і знову ж таки ці країни, які до цього шантажували міжнародні інституції, в тому числі МВФ, вони були дуже проти цього. Але ми придумали таку фінансову інженірингову схему, як ці гроші сказали, окей, якщо вони там будуть лежати наступні 50 років і генерувати такі доходи там X%, 4% на рік, а їх 300 мільярдів, то воно перевершить навіть цю то вони суму. в якийсь момент часу це буде там 50 мільярдів там євро, доларів. Навіщо нам там чекати це? Давайте ми зараз віддамо це 50 мільярдів Україні. І фактично ми 24 і 25 рік, і частково 26 ми видаємо там по мільярду, полтора, в залежності, яка там країна, де вони лежать, ми видаємо такі гроші під ці доходи від цінних паперів. Але гроші все одно лежать. В якийсь момент часу ми сказали, окей, давайте ми все ж таки поглянемо на ці гроші. Був момент, коли в минулому жовтні була дискусія про цей репараційний кредит, фактично повертаючись до ідеї, яка була в 22-му році. Давайте ми фактично візьмемо ці активи і під їх заставу візьмемо гроші в Європейському Союзі і надамо гроші в Україні. Ми тоді казали про суму в 210 мільярдів. І вийшло так, що бельгійський якраз прем'єр-міністр, якого там тільки призначили нещодавно, після багатомісячної дискусії, або там він повинен був бути призначений тільки, він сказав, що він проти. І так, він фактично, він все в жовтні, він зупинив це рішення. Тобто вже там не Угорщина. Я пам'ятаю це відео навіть, як він робив. Воно багато, ми там спілкувалися, з ним працювали. В таких окулярах. Ми з ним працювали багато. Урсула фон дер Ляєн, Європейський центральний банк, Домбровський, багато МВФ навіть працював з ним, розмовляли з ним. Він сказав ні. І це була частина його політичної кампанії, там це вплине на нашу платіжну систему, на банк і так далі. І тоді ми пішли план Б, вирішували придумали 90 мільярдів. Новий інструмент
Цей Який ми поки досі не отримали. Але ми зараз, я сподіваюся, отримаємо. Парламент, дякуємо депутатам, вони проголосували це зараз. І ратифікували цю угоду. Нам ці гроші дуже важливі і для армійської реформи. І для армійської реформи вони будуть використовуватися. Але що гарно, що ці гроші все ще там. І нещодавно нідерландський якраз міністр фінансів сказав, дивіться, якщо війна в Україні довше, треба думати, як все ж таки їх забирати. Ми сподіваємося, що у нас там буде скоро зустріч, де ми будемо проговорювати далі, як все ж таки їх забирати. Дай Бог, хотілося б, щоб були зрушення. Як забирати гроші, це ще завдання, яке треба розв'язувати, але є ще одне завдання, яке треба розв'язувати, це як нам повертати найцінніше наших людей. У нас дуже багато про це говорять. Навіть було ціле міністерство, яке мало цим займатися. Єдності. Єдності вже не займається. Вже у колишнього міністра єдності інші справи зараз, він зайнятий. Якщо говорити так прагматично, що нам потрібно робити, які створювати умови для того, щоб наші люди поверталися під час війни і після війни? Бо це дуже велика проблема. Це дуже велика проблема. Демографічна криза в країні. Це була демографічна криза, у нас була і до війни. Це важливо розуміти. Але зараз вона дуже серйозно поглибилася. Абсолютно точно. І, як я сказав до цього, сама по собі криза є, сама по собі відсутність людей є великим обмеженням для економічного зростання. Тому що люди – це і робоча сила, і споживачі, і платники податків. Угу. Це важливо, 3 речі разом. Тобто кожен мільйон людей, це можна порахувати в кількості відсотків ВВП втраченого для нас, не створеної доданої вартості на території України, а створеної десь ще. Тому країна точно повинна бути зацікавлена в поверненні цих людей. Єдине, що я хочу сказати тут, це те, що нам все ж таки треба дивитися вдовгу. Польща, про яку ми казали на початку дискусії, зараз дуже сильно виграє, то що до неї повернулися ті люди, які від них поїхали в Лондон 25-30 років тому. Це просто очевидно, що вони туди повернулися після ковіду, після в тому числі змін податкових в Британії нещодавних. В них просто притік нових людей. Я мовчу про те, що у них там зараз майже 1 мільйон людей українців працює, які приїхали. Наші жінки працюють на мінімум на 2 рівні менше, ніж їх професійний рівень. Друге, вони працюють за меншу зарплату. За менші кошти. За менші кошти. І я пам'ятаю, була конференція, на якій... І з меншими соціальними гарантіями. Меншими соціальними гарантіями. І коли вийшла заступниця голови Центрального банку Польщі, Народовий банк польський, у нас на конференції Національного банку в Києві, і сказала фактично, що дякую вам за українських біженців. Вони нам допомогли пройти інфляцію і не мати інфляції, яка Європа після ковіду проходила. Вони отримали таке величезне вливання людей одразу. 1 мільйон людей робиться, але це в коротку, а вдовгу діти, які там зараз. Асиміляція. Це завтрашня робоча сила в Європі, а не в Україні. Робоча сила, я маю на увазі, це позитивна історія. Це так, не, тобто це по-різному. Це робота, це зарплата, це люди, які, це той середній клас, який повинен бути, це освіта, яка повинна бути, у нас освічене суспільство і так далі. Це демографічна, це діти, які в майбутньому народять інших дітей. Тобто це велика історія. Але треба дивитися вдовго. Тобто не тільки скільки ми можемо повернути в перші 3 місяці і не перші 3 місяці. Тому що тут ми будемо вже конкурувати з Європою. Європа, впевнений, буде зацікавлена, щоб ці люди там залишилися. Незважаючи на те, що вони кажуть, що ми змінимо у них ці соціальні якісь виплати і так далі. Вони будуть зацікавлені в тому, щоб вони тому що це, я перепрошую, дуже зручні мігранти. І діти також це зручно. З відносно схожою культурою, відносно схожим світоглядом, хоча чому відносно, дуже схожим світоглядом. Європейці. Тобто це не мігранти з іншого континенту. Це європейці, і вони дійсно зрозуміли, і релігійно зрозуміли, і освітньо зрозуміли. І люди багатоосвітні, і не бідні, вони і так далі. Тому це важлива історія. Але що ми можемо запропонувати? По-перше, нам треба думати вдовго. Тому що давайте уявимо, щоб у нас не було б війни зараз, і ми б стали членами Європейського Союзу сьогодні.
У нас Ми би так само багато людей мігрували би. Як це Як було поляки мігрували. як поляки, як з Балтійських країн, як з Болгарії, Румунії. Та. Люди поїхали. Та я Але теж про це думав. Польща так. зараз забирає цих людей одне з одного, тому що вони побачили там opportunity, можливість, вже ще економіка G20. І вона краще, ніж Португалія. Розумієте? Тобто зараз економіка Польщі, вона з точки зору ВВП на душу населення наближується до британської. Тобто, Мгм. а живеш ти все ж таки в своїй культурному середовищі, Так. в своя мова, в тебе там родичі твої там похоронені тут. Ну, тобто, розумієте, тобто там все легше все ж таки жити на чужбіні, ніж в країні. Але нам треба буде боротися за те. Як ми можемо боротися? Я думаю, що перша частина це все ж таки, от те, що я вам казав про цивілізаційну вітрину, ми повинні показати можливості для наших людей. Все ж таки зараз поки що можливості для них в Україні повинні бути більше. Вони тому що легше, асиміляція все ж таки важка історія, але кожен наступний рік більше людей буде захоче залишитися, тому що діти будуть більше Так. асимілюватися. І більше батьків буде робити вибір, замість того, що фактично жертвуючи своєю кар'єрою майбутнім за своїх дітей. Тому освіта, наука, про яку я казав до цього, одна із ідей в місті, яку ми хотіли побудувати, це дійсно справжні філіали міжнародних університетів і велика наукова база, яку можна було би там побудувати з новими з університетом, ви казали, там Кельнський університет, з не знаю, там з Тель-Авівським університетом, з Джорджтаунським університетом, з Карнегі Меллон створити. Такий є досвід, де я спілкувався з людьми, які будували такі філіали міжнародних університетів для того, щоб люди не їхали навчатися кудись, а навчалися у нас. Бо вони потім там стають фахівцями. Там стають фахівцями, якщо ж вони у нас ставали фахівцями. Але для цього треба бути, щоб ще попит на них був, на цих людей. Тому це повинна бути оця реконструкція як такова, яка створить велику кількість робочих місць не тільки в будівельній галузі. Ну, наприклад, тобі треба будувати цифрові двійники міст. Ну, тобто така нова історія. Якщо ти будуєш це все ж нове, зараз же можна фактично будувати цифрове. Це для людей, хочеш бути таким урбаністом, але ти можеш бути цифровим. І цей досвід унікальний, зараз новий, багато ще хто в мірі такого не робить в світі. А це можна робити. Або навіть будівництво інклюзивного міста, наприклад, для нас. Да? Тобто, існує там, або зелених міст. Не існує сьогодні в Європі жодного міста, яке було би побудовано, не відремонтовано, як зелене, а побудовано. Як це може бути? Якщо ти закладаєш в ДНК чогось нового, цей досвід, який, окей, це нормально, якщо потім ти можеш поїхати далі кудись працювати. Але ми повинні створити для них цю можливість. Зрозуміло, що безпека перша, коли питають наших людей за кордоном, мене перша безпека. Друге місце, базова потреба. Друге місце – це житло. Тому що, знову ж таки, багато людей, які поїхали, вони втратили це житло. Будуючи нові міста і створюючи моделі фінансування цього, ми даємо можливість людям створити новий якор. А в нас нерухомість зараз просто за цінами б'є рекорди. Столична, на заході України, на Закарпатті, напевно, навіть вже там в відсотковому еквіваленті ще вище, ніж Ви знаєте, в Києві. багато людей кажуть, які багато хто сперечається з такою ідеєю будівництва нових міст. Але вони кажуть, дивись, у нас багато вже є реал-естейта, і воно стоїть пусте, тому що багато людей поїхали. Це так, але коли ти орендуєш квартиру, у людей немає цього такого відчуття, що це моє, що це мій дом. Я можу поїхати завтра, приїхав, подивився, не подобалось, поїхав далі. Багато молоді так робить сьогодні по всьому світу. Але ми ж хочемо створити для них не якір в позитивному сенсі. Да? Не патріотизмом тільки, а тим, що тут можливість, тому що є тут робота, тому що тут є безпека, тому що тут є для дітей, у тебе є гарний університет, гарна школа, тому що, як би ти не був, чесно кажучи, деякі українські університети краще, ніж Варшавська школа економіки, скажімо чесно. І я теж думав про цю тему, як повертати нам наших людей, і ще в контексті мігрантів іноземних, про яких я теж хочу вас спитати. І здається, єдина відповідь універсальна, яку я знайшов, що нам потрібно боротися за те, щоб у нас тут в першу чергу було верховенство права. Все ж таки я сказав це на початку. Сильні незалежні інституції, щоб суди працювали за законом, а не за дзвінком чи за іншими якимись правилами, які не відповідають праву, не закону навіть, а праву, але щоб закон відповідав праву, і щоб була передбачуваність навіть
для того ж бізнесу, який працює в Україні, що він буде знати, що його не зарейдерять, або йому там не відкриють кримінальне провадження, просто щоб там задушити цей бізнес і так далі. Це дуже-дуже важливо. І мені здається, що саме тоді більша частина тих, хто потенційно може повернутися, і захочуть повертатися до нашої країни. І ще це надзвичайно важливо в тому контексті, що без верховенства права, ну, ти не знаєш, як ти будеш Знаєте, завтра мене- жити. І коротко. І я дуже був вражений в позитивному сенсі і тішився, коли минулого року люди вийшли на протест, коли була історія з НАБУ і САП і спробою позбавлення їх незалежності, вони вийшли за інституції. Саме за інституції це дає надію. Ну, люди вийшли, тому що ці інституції це надбання також революції, і це частина там нової архітектури. Але люди виходили ті, які не були на Революції Гідності. Також цікаво. Здебільшого. Да. Але якщо подивитися не тільки український контекст, а й інші країни в світі, дуже цікаво було, що ці от якраз останні 2 роки велика кількість Gen Z вийшла на протести в різних країнах також. Цікаво. Мгм. Я б хотів написати про це також колонку. Так, мені немає що тут додати. Ми в ситуації, коли ви спитали про іноземних робітників. По-перше, нам не треба жити в пропаганді російської і так далі. Ну, це зараз дуже актуально. Да, Так. тому що це актуально, тому що Росія для нас створила це, як будто би це актуальна історія. Якщо б ми були магнітом для міжнародної робочої сили, не вважаючи, звідки вона була би, з Америки, з Британії, з Польщі, уявляєте собі ситуацію, до вас приїжджає працювати на українських підприємствах, в тому числі в аграрному секторі, сотні італійців. Угу. Знаєш, сотні італійців зупинилися на кордоні, не можуть пробитися Я знаю на тільки територію історію України. про одного італійця. Пробитися на територію українців. Тому була б така історія. Але зараз її немає. Ну, є просто фізична історія. І статистика показує, що немає ніякої у нас проблеми з мігрантами в нашу країну поки що. Ну, за офіційною статистикою, за минулий рік до нас в'їхало для трудової міграції 3 тисячі іноземців. Це мізер. Але я навіть себе ставлю там на їхнє місце і думаю, от я, наприклад, там людина з країни X, да? Я хочу поїхати в якусь іншу країну, заробляти гроші для своєї сім'ї і так далі. Та? І от в мене є список країн, які я маю вибрати. І ось оця країна, де в твій житловий будинок може прилетіти балістика вночі, ідеальний варіант, я хочу тут працювати. Оце так Але виглядає? росіяни працюють, бачите, це їх пропаганда так працює, атакуючи нас, і тому що їх задача буде, і повірте мені, от цим працювати, це не моя зона спеціалізації, але я сподіваюся, що це ваша і людей, з якими ви працюєте також. Вони нас будуть атакувати от такими речами, вони не так дорого це коштує. Да, абсолютно. Це коштує там фейки через телеграм-канали. Там є все-таки яка механіка, ми знаємо, да? Але зараз з розвитком штучного інтелекту це робити там не тільки з діпфейками, але просто з штучним інтелектом, і з AI-агентами, і з ботами і так далі. Робити це значно легше, а суспільство травмоване, і вони нас будуть розхитчувати дуже сильно. І тому от там повинні бути більше освітніх навіть програм, напевно, для цього розвитку критичного мислення, тому що коли пропаганда потрапляє в голову, витащити звідти її неможливо. І це в ту сторону також працює. Але причому, ви знаєте, що цікаво? От росіяни, вкидуючи нам оцю дезінформацію про те, що в нас нібито вже є проблема з іммігрантами, вони насправді екстраполювали на нас свою власну проблему, бо у них вони завжди так. Ми можемо згадати Крокус Сіті Холл, ми можемо побачити, якщо там зануритись в їхні новини, то в них майже кожен день був період такий, зараз трошки менше, але був період, коли майже кожен день у них були новини, що там мігрант побив росіянина, мігрант вбив росіянина, мігрант там побив російських дітей. І це прямо постійно, і в них люди виходили там на невеликі протести. Більше того, у них створилося, і це теж дуже цікаво для дослідження, парамілітарне формування, яке називається «Русська община», для захисту росіян від мігрантів в першу чергу. Мені складно уявити, щоб ми в Україні створили українську спільноту. Такого точно не буде, але ви бачите, вони все ж таки втравмоване суспільство,
вони стріляють десь. Просто тут ми побачили це, тут воно вспихнуло. Да? Тобто така історія. Я впевнений, що таких спроб було в останні часи багато-багато. Але я знову ж таки, це за межами моєї компетенції, тому я не дуже знаю, як вони там працюють по нашим військовим, які знаходяться там, наскільки вони намагаються вплинути на їх мораль, і як вони будуть працювати після цього. Я думаю, що нам з цим треба працювати на рівні міністерстві, на рівні таких організацій, як ваша, і освітні організації. Треба з цим працювати і просувати, в тому числі завдяки таким розмовам, як ця, там розмовляти більше. Так, я думаю, що ми фрагмент про мігрантів навіть виріжемо і окремо ще дамо, опублікуємо в Ютубі. Ми з вами вже майже 2 години балакаємо, і час так пролетів непомітно, але я все ж таки, мабуть, обійдемося сьогодні без питань від аудиторії, але я поставлю ще одне питання, яке в мене було заплановане. Чи можемо ми на перспективу обійтися без іммігрантів, або хоча б принаймні без іммігрантів з країн, які дуже сильно відрізняються від України, з дуже іншими культурами, на чому зараз росіяни, власне, і грають? Я би сказав так, нам треба зробити все можливе, щоб повернути мільйони людей, які зараз знаходяться в західному світі. Також нам треба зробити ще більше для того, щоб повернути там декілька мільйонів, які знаходяться і на східному світі для нас, наших людей. І в окупації, і через деокупацію, і також через те, щоб вони бачили, що це цивілізація, що ця країна стала членом Європейського Союзу, що в цій країні є верховенство права, про яке ви сказали, і є освіта для їх дітей, а не там. І я думаю, що якщо ми будемо робити все правильно, нам це вдасться. Але треба це робити. І це не швидко. Якщо не вдасться це в перший місяць або в другий, треба працювати 3, 4, 5, 6, 7. І, можливо, роками. І передавати цю естафетну паличку від уряду до уряду, при зміні влади, також, тому що це завдача. Якщо ми не повернемо мільйони людей в Україну, не вирішимо це питання демографічне, яке ви сказали, це також сильно вплине на наше економічне зростання, і ми будемо менш цікавими. Зрозумієте, що країна там 40 мільйонів людей значно більше цікава світу і економічно, і як споживач, і як виробник, і як робоча сила, і як частина економіки іншої країни, ніж там 30, умовно кажучи. Не кажучи про те, що це також і про нашу обороноздатність. Абсолютно точно. І я не знаю, чи там для нас підходить, я не спеціаліст в цьому, чи є для нас підходить там ізраїльська модель, коли ми будемо більше там навчати, більше займатися там військовою освітою. Але в принципі, мені здається, що так. І ми будучи, ви сказали, будучи щитом Європи, ми повинні там цей щит гордо нести і показувати, що ми приносимо додаткову вартість. А для цього треба також, в тому числі, люди. Так, я хотів розіграти ножа наприкінці нашої розмови. Але в нас виникли технічні негаразди. Може, зараз щось зміниться. І Моно не дозволяє мені провести розіграш. Напевно, тому що на цій банці було вже більше, ніж 50 розіграшів, і там треба підняти ліміт. Так, я не можу провести розіграш. Тому, шановні глядачі і слухачі, розіграш ми проведемо завтра вранці. Завтра вранці, я думаю, що Моно нам допоможе вирішити цю проблему. А це означає, що у вас іще є можливість позмагатися за чудового ножа, який ми вже багато разів показували тут. Ось в етері, я вже не буду зараз його діставати, показувати. За час нашої розмови ми зібрали 700 тисяч гривень. Це чудово. Донатьте, допомагайте нашому війську. А вам я дуже-дуже дякую за цікаву змістовну розмову. Це, напевно, в мене найдовший подкаст з усіх, які були, та практично майже 2 години в такому досить швидкому бадьорому темпі. Дякую вам за те, що завітали, і слава Україні! Героям слава. Дякую.